Сьогодні у ставку в районі житломасиву Південного комбінату потонув чоловік. 21 червня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка у воді. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що померлим виявився 62-річний місцевий житель. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.